На килимі А в синьому трико діючий чемпіон світу Максим Манукян. Вірменія. На ковер Б приглашається Анальгуль Абірова, Казахстан. Джорджина Нетров, Грейбрид, Англія. Next match might be Анальгуль Абірова, Казахстан, Вірджина Нетробе, Грейт Британ. Катерина Мордовська, Польща, Ангеліна Лисак, Україна. На килим Б запрошується Катерина Мордовська, Польща, Аліна Лисак, Україна. Марді, Вінер, Джубер, Квелашвілі, Джорджія. На килим, де запрошується вагова категорія 53 кілограми жінки. 1/4 фіналу. Асілзад Сагумбай, Казахстан, Сара Хілдебранд, Сполучені Штати Америки. Thank you.
На кераміце переміг Ядолах Могебі, Іран. Матчі меч уінер Ядолах Могебі from Iran. Next match, Matsi. 135 weight kilogram. Corey Jervis, Canada. Geno Patriashvili from Georgia. Зверніть увагу на килим А. Тут триває напружений поєдинок між найсильнішими борцями світу в червоному тріко. Призер чемпіонату світу Роберті Кабліашвілі. Грузія в червоному тріко. Чемпіон світу в синьому тріко. Чемпіон світу Манукян. Вірменія. Мадді, вінер Сара Хілдебранд, USA. На килим запрошують Тетяна Польова, Ірина Гусяк, обидві представниці України. Кілограми, одна четверта фіналу. Тетяна Польова, Ірина Гусяк. На килимі тривають заключні секунди цього захоплюючого поєдинку. І переможцем цій сутичці стає Максим Манукян!